That at least to a level of extent, God help him and keep him for very long. C'est Sandy Ribert, je suis journaliste sportive et je vous invite à découvrir le nouveau podcast Chéri FM Haut Niveau. Dans ce podcast, des sportifs de haut niveau partagent avec nous les trois moments qui ont marqué leur vie. Retrouvez tous les épisodes de Haut Niveau sur le site de Chéri FM et sur toutes vos applications de podcast préférées. A très vite. Четвертого січня у четвер на всій території України щодо температурних показників то не буде однорідності, буде лише єдина консолідованість. Це, звичайно, буде дуже-дуже хмарно. Ну і ненависть до ворога. Ну а тепер давайте про погоду детальніше. На заході країни очікуємо дощ. Місцями цей дощ буде схожий трішки на сніг, але плюс 6, плюс 9. На півночі та в центральних областях теж дощитиме і хмарно. На півночі значно прохолодніше від... Місцями дощ, місцями сильний дощ, вночі до мінус 8, а в день до батько 6-11 тепла. У Криму температурний максимум плюс 9. Та в день дощитиме і температурний максимум за день плюс 4. Реклама. Дякуємо кожному українцю та українці за те, що обираєте наш королівський смак. І навіть у такі непрості часи робите наші соуси вибором року номер один в Україні. Дякуємо нашим партнерам за співпрацю, порядність і дружні відносини. Нескінченно дякуємо ЗСУ. Ви неймовірні. Усі разом ми обов'язково переможемо. Королівський смак тут. З любов'ю. Для України. Для кожного з вас. Реклама. Про нашу безпеку. Сили протиповітряної оборони сьогодні після обіду знищили на дні. У пабліках жителі пишуть, що чули звуки вибуху у Дніпрі. В обласній військовій адміністрації а пілот помітив у траншеї зв'язаного армійця іншої бригади.
Оператор почав привертати увагу. Чехія передала Україні 26 нових самохідних артилерійських установок «Дана». You're listening to Radio Club Mix, the hit clubbing station. «Енергоатом» перетворена в акціонерне товариство, 100% акцій якого належать державі. Прем'єр Денис Шмигаль, корпоратизація компанії за міжнародними стандартами посилить якість її управління, прозорість і підзвітність. Зі слів міністра енергетики. Для розвитку вітчизняної атомної енергетики, міжнародного партнерства і залучення інвестицій в енергетичну галузь. Реальної та медичної підтримки діятиме за рахунок скорочення видатків на утримання державних установ. Реклама. Золотий вік – це щирість. Близьким, я б сказала, дякую. За те, що вони поруч. За кожен день, який став теплішим, щасливішим. Кожен день, який завдяки їм став святом. Золотий вік з Новим роком. Зараз мала б звучати реклама Пепсі. Але замість цього просто насолодись музикою. Смакуй позитивно. Так, коли ти був на Пепсі, у кіно вайбі майже що просто дрібати. Свята Ріальняшки, мам, не бати, ми його сили. У передачі «Новий рік, новий двіж» на Хіт ФМ «Солодокін». Слава не знав, брати приз чи кеш. Розправ плечі. Кого ти бачиш? Я бачу короля. Знаєш, що це значить? Що ти по-любому у виграші. Партнер проєкту «Солодокін». Партнер проєкту «Горілка». Перемагай темряву. І що б не було, ранок незмінно буде. Щопонеділка на Хіт ФМ. Партнер проєкту «Горілка». Програми «Космолот» гуртом до перемоги. Додому повертаються у день і вночі, єднаються в боротьбі, єднаються у відмові від рашистського контенту. Співають пісні і солов'їною бачать кольорові сни про перемогу. І музику слухають теж найкращу – українську, переможну. Так-так, в проєкті «Гуртуймося для перемоги разом», який звучить по буднях на Хіт ФМ. Партнер програми «Гуртуймося для перемоги разом» – «Космолот» гуртом до перемоги. Представляє торгова марка «Джек Деніелс». Дивувати. Новий рік готовий тебе зустрічати. Партнер проекту торгова марка Джек Деніелс. Слухай свої улюблені пісні із зимовим вайбом. Відчувай післясмак новорічних свят та наспівуй круті хіти разом з нами. За підтримки партнера «Слот Сіті». Є «Слот Сіті».
ってダブして流れや変なラブで誰とタッグか決めなってない。Вы слушаете Hit FM. Ich bin Michael, hallo. Zwei Kinder im Alter von 11 und 12 Jahren. Якби не ти, я б не вірив любов, якби не ти, я б не знав життя. Наша історія просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов листок. Вона мігрант людських сердець наших. Відвікалася не раз, і я горів. І я вважав, що світ хронічно захворів. На дві дороги запалися в одну. Я піднявся на поверху, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив. Якби не ти, я б не знав, що по серцю просто це нове життя. Життя. Я в парку стану слух. Ты мне не силы даешь, не выкрыла. Ты мне не
ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому серцю просто земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду в стану сну. Ти мені сили даєш, ніби крила. Black Radio, Radio, Radio. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не вірив в любов. Життя. Нехай не раз я впаду в страну. You're listening to Radio Club Mix, the hip clubbing station. Сперечатися. Заїжджайте на МакДрайв і замовляйте Біг Мак на будь-який смак в Макдональдс. Надійний забудовник. Давно мріє про власну квартиру у сучасному будинку в столиці. Лише зараз ми даруємо святкову знижку до 12% на омріяне житло. А ще гнучке розтермінування до 3 років. Інтергалбуд. Будуємо мирне майбутнє разом. Деталі на сайті Інтергалбуд. Інтергалбуд. Реклама. Хіт FM.
FM. Тільки хіти. A strange situation, right? I was so jealous of homophobic people. Нехай стрибаєш, загнаний.